Ще кілька днів назад тут був будинок, а зараз гора піску та те, що залишилося після зсуву у селищі Кольчино 10 травня. На щастя, дома у той час нікого не було. А от сусідам, якщо можна так сказати, повезло більше. Будинок встояв. Господар з помічниками саме розбирають завали. Комісія була компенсувати, нинішню компенсували, ще поки що. Обіцяють, що допоможуть. Ну, голова райради обіцяв, сільський голова. Обіцяють, ну, я думаю, що допоможуть. Я буду їм дуже благодарний, якщо допоможуть. Ну, а так, що, спасаємо те, щоб не брушилося, що є ще. Точну суму збитків пан Роман не назвав. Каже, головне, що всі живі залишилися. Адже на момент зсуву, поки чоловік повів старшого сина до школи, вдома була дружина з піврічним немовлям. Все пошкоджено, що було, бо там ззаді хазяйство, ну, одно, друге. Ну що, дом пошкоджений, що вам казати? Слава Богу, що всі живі себе стали. Друге таке. То все чепуха, друге, остальне, матеріальні. То цінності немає, саме більша цінність – то життя. То найцінніше, що є. А матеріальне – то… Поки фахівці з'ясовують імовірність повторного зсуву ґрунту, аби вирішити питання безпеки проживання тамтешніх у зоні ризику, голова Мукачівської РДА озвучив суму завданих збитків. Вже маємо оцінку грошову завданих пошкоджень. Вона складає 1 750 000 гривень. Будемо направляти прохання допомогти нам з відшкодуванням людям завданих збитків в область. Ці гроші очікують з бюджету перевиконання області. Орієнтовно у липні, після проведення піврічних підсумків, планують відшкодувати збитки постраждалим родинам. За цей час чиновники та власники будинків оформлять необхідні документи.